Попал к милиции, отвел и вызвал скорую. Мы дождались, через час приехал. Я пешком, где ты? Сьогодні наш ворог підступно почав обстріли центру міста Харкова та жилих масивів із систем граду, а також крилатих ракет. Завалили угол, там є погибші і ранені, много. Ударили авіацією, скоріше всього. Количество? Пока неизвестно. Как только винесут, будет известно. Скажите, есть понимание, что чем осуществлен был удар? Ну, возможно, самолет, арта била. Не могу точно сказать. Ну, проходил самолет, да? Самолет был, да. Была вспышка в небе. Затем последовал удар. Куда удар был нанесен, сюда или куда-то в другое место, вниз. We came here with a group of journalists, because it was reported that a missile got into this UN factory. And you see the car is hit and the two buildings are destroyed. Противник концентрує свої сили для взяття в облогу Києва, намагається взяти в облогу Харків, але в цілому ситуація контрольована і наше керівництво військове добре знає, що воно робить. Київська повітряна оборона збила 5 літаків противника, 2 збили наші літаки і 3 системи ППО. Як ви бачите, знижується інтенсивність ракетних ударів, тому що противник використав щонайменше 2/3 свого ракетного потенціалу. І зараз це традиційна розвага поступово буде сходити на ніт. Бо наша армія сильна, ми стоїмо на позиціях. Фактично його вже наступальні ресурси вичерпані. Перемога буде за нами. Слава Україні!